з ігрової карти можна на гривню, на саму. Ну, переводи так. Покажи Ненсі. Ненсі, іди до мене, іди на ручки. Іди, в мене вкусняшка є. На, вкусняшка. Іди, на. Спасибо. На. Вона лежить, зараз може прийде до мене. Дякую, Іванка, за деякі. Тапаємо по екрану, друзі, у нас ціль. Ціль прикольно закривати, це тоді, коли в рейдах можна купити. Щас нічого стабільного, ні, тільки тік, не тільки тік-ток, ну, да. Але я налоги плачу, які... Що я питаю? Дякую за лайки. Іди до мене, іди, сонце. Іди до мене. Фестовому крутить. Одеса, боже, обожаю Одесу, я думала туди переїхати. В принципі, є ще такі думки стосовно переїзду в Одесу, але це я поки думаю. Квартира, собака, манікюр, віки. Ну, віки я ж не роблю віки. Лівий берег, правий. Дякую за лайк. Солярій. Ви знаєте, скільки в солярій один раз ходити? Я заплатила сьогодні за 15 хвилин, два окремо, я його, в мене просто закінчився, 500 чимось гривень. І ходити три рази в неділю, два рази три рази в неділю. Я знаю, що так не можна часто ходити, тоді Печерська. Я не з Печерська. Я ні. Дякую за лайки, друзі, тапаємо, давайте до 10к вже хоча буде так. Що це таке? Дякую за лайки. Ненсі, хай. Ова, хай, добре. Тоді говори за мамі, не скажу. Не кажу, такої. Ова. Лівий берег, це не Київ. Ви знали? Саша, дякую за лайки. Тапаємо по екрану. Дякую за лайки, масаж. Ми ж цього вовка колись закриємо. Давайте я його закріплю. Сівенький. Дякую за сердечко. А це що таке? Я вибираю з Київської області.